суддями вже готовий найстарший учасник Донецького відбору – Федір Миколаєвич. Мені 5 июня исполнилось 60. Работал на обувной фабрике. Проработал 25 лет. Сейчас на пенсии. Вийшовши на пенсію, чоловік зрозумів – час починати нове життя. І податися він вирішив у шоу-бізнес, що співає з дитинства. Я нигде не учился петь. Я просто пел. Просто родился таким, что ли, что пою. Що ще з Федору Миколаєвичу робити рішучий крок до зіркового майбутнього? Проходите, проходите. Ви так скромничаєте. Почему? Потому что увидел вас. Да что вы говорите. Красивая, нежная, милая. Спасибо большое. Вы, знаете, тоже интересный такой, восточной внешности мужчина. Спасибо. 60 лет. Да ну ладно, никому не говорите такое. Видите, только. Никто не верит. Видите. Ну что мне делать? Ну это же прекрасно. Да, спасибо. Скажите, вы не волнуетесь? Да никогда в жизни. Прекрасно. А я буду здесь за вас болеть. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте, Федор Николаевич. Вы цыган? А что, не видно? Вы много кочевали в своей жизни? Я не кочевал, я не застал. А, не застал. К сожалению. А сейчас цыгане кочуют? Кочуют, конечно, только на мерседесах. Это уже не те цыгане. А вы, наверное, истинный цыган. Мне хотелось бы, чтобы вы показали нам цыганскую душу, раскрыли бы нам ее. За Сибиром солнце сходит, лапыцы не зевайте, вы же на мне кару малюку всю надеть. А друга пісня яка? Лайла. Лай-лай-лай, Ділайла. Ділайла вона називається, ця пісня. Ну давай Ділайлу, а потім подивимось. Дай Боже. Спасибо. Вы настоящий цыган, Федор Николаевич, настоящий цыган. Друзья, обсуждаем? Голосуем. Ні, у мене є запитання суттєве, до речі. Якщо ми скажемо раптом вам так, Федоре, ну вам же 60 років, у вас є здоров'я тягатися в шоу-бізнесі з молодими, завзятими, талановитими? Будете виступати в шоу, біля вас вийде 6 оголених танцівниць. У вас тиск не підніметься? А що зробиш? Підніметься. Підніметься? Обов'язково. Все, я, здається, зрозумів, що здоров'я у вас є. І я готовий голосувати. Серега. Я хочу сказати, що у шоу X-Factor обов'язково має бути ось такий ось Будулай. Спасибо. Я говорю вам, да. Слушать вас – огромное удовольствие. Смотреть на вас – огромное удовольствие. У вас есть все. Абсолютно все для того, чтобы стать в этом возрасте великолепным артистом. Мое вам «да». Спасибо. Вы потрясающий. Браво. Да. У вас 4 так. Мы еще побачимся с вами.
Федір не стримує почуттів. На цей успіх він чекав усе життя. Початок донецького кастингу надихнув наших суддів. Це перший відбір, що розпочався одразу двома переконливими так. А оця